Усім привіт! У студії Айдар Мождабаєв. І сьогодні в межах спільного проєкту телеканалу АТR і Центру прав людини «Зміна» ми обговоримо впровадження закону України про корінні народи, який був ухвалений ще 5 років тому, але досі повноцінно не діє. Ну, в першу чергу, це всі скажуть, що через війну, але є й інші різні нюанси, подробиці. І вони не дрібні. Насправді вони варті обговорення саме зараз. І сьогодні ми почуємо думку відомого кримськотатарського діяча нашого національно-визвольного руху Сінавера Кадирова, про те, як це відбувається і як це має відбуватися. На думку Сінавербея, в першу чергу, головне в цьому всьому – це відновлення прав корінного народу Криму. Ми наполегливо говоримо про відновлення кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі України. Саме за цих умов можливе нормальне відродження народу та його практичний розвиток. Крім того, це питання відновлення індивідуальних прав. Власне кажучи, нам сьогодні, навіть згідно з існуючими законами, пропонується за залишковим принципом надати якісь земельні ділянки тощо, у той час, як держава відмовляється розглядати питання повернення незаконно вилученого майна. А це, крім усього іншого, це ж іще й територія традиційного розселення кримських татар у Криму. Закон не те, що недосконалий. Він має певні приховані підводні течії, тому що сама форма самовизначення, про яку ми говоримо, на якій ми наполягаємо, тут закладається. Начебто і мається на увазі, що ми маємо право на таку форму самовизначення, але в міжнародному праві існують й інші форми самовизначення, так би мовити, внутрішнього самовизначення. А самовизначення – це самостійне управління своїми внутрішніми процесами. Отже, я бачу в цьому законі більший ухил у цьому напрямку. І тому я вважаю, що це далеко не той закон, який дозволить вирішити це наше питання, навіть з урахуванням повернення до окупації Криму. Не можна розраховувати на те, що невирішеність цього питання в цілому дозволить Україні надалі бути державою і розвиватися як демократична правова держава, маю на увазі. Саме така ось невирішеність подібних питань, вона завжди буде каменем спотикання на шляху розвитку держави Україна. Тому я б не сказав, що цей закон відповідає цим вимогам. І ось саме якщо говорити про те, що одним із інструментів відновлення наших прав без використання таких інструментів, як референдум тощо, тому що, власне кажучи, сьогодні більше схиляються до того, щоб через референдум внести зміни до Конституції України і таке інше. Давайте ми підемо іншим шляхом, за принципом відновлення прав. І тому ось такий закон, як закон про подолання наслідків геноциду кримсько-татарського народу, став би тим базовим законом для вирішення, дійсного вирішення нашого національного питання. І загалом це було б великим досягненням для самої України, для її розвитку та процвітання. Для її розвитку і процвітання. Законом про корінні народи України кримські татари, кримчаки і караїми були офіційно визнані корінними народами нашої країни. І начебто справа зроблена, але насправді ні, бо є ще десь 10 плюс-мінус поправок, які треба внести в підзаконні акти, в інші закони, що пов'язані із цим законом. І багато там є нюансів, багато чого, про що варто згадувати і про що треба нагадувати, в тому числі уряду, який чомусь зволікає з вирішенням цих питань вже протягом 5 років. Цей закон рамковий, тому дуже важливо, щоб
були прийняті підзаконні акти, це вже питання Кабінету міністрів України. А також для того, щоб він працював, необхідно, щоб були внесені зміни і доповнення в діючі профільні закони. От тут якраз ми з 2022 року почали працювати, і відповідно, згідно з цим же законом, ці підзаконні акти мали бути розроблені на протязі півроку. Але, на жаль, це питання затягнулося. Ну і ми розуміємо, що розпочалася повномасштабна агресія в 2022 році, і ми якраз до цього встигли зробити так, щоб були ухвалені два підзаконних акти. Тобто перший підзаконний акт – це порядок про закріплення та позбавлення правового статусу представницького органу корінного народу. І другий підзаконний акт – це порядок про консультації з представницькими органами корінних народів, органів центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і так далі. Ну і на той час ще був третій розроблений, але він не ухвалений досі. Це порядок про резервування земель для представників корінних народів, які повертаються до батьківщини. Зараз він є, він непогано написаний, на мій погляд, і треба, щоб була політична воля для його ухвалення Кабінету міністрів України. Ну і по нашим підрахункам ще треба зробити і ухвалити близько 14, взагалі ми 17 нарахували, близько 14 підзаконних актів для того, щоб цей закон не лежав на полиці, а працював. І тому весь цей час ми над цим працюємо. Ну і крім того, як я вже сказав, для того, щоб він був діючим, і необхідно, щоб були внесені в закони України зміни. І по нашим підрахункам треба внести зміни до 15 законів для того, щоб дійсно не було юридичної колізії. Ну, наприклад, коли ми говоримо про закон про освіту, закон про бюджетний кодекс, виборчий кодекс і так далі. Тому тут треба над цим працювати, і необхідно, щоб профільні комітети Верховної Ради України, народні депутати активно працювали в цьому напрямі. Ну і дуже важливий етап був це закріплення правового статусу за Меджлісом кримськотатарського народу, тому що наступні підзаконні акти, вони дуже важливі, і для їх ухвалення дуже важлива участь представницького органу, і щоб вже існував представницький орган. Тому що, незважаючи на те, що Меджліс постановою Верховної Ради України від 2014 року був визнаний офіційним органом, але коли ми говоримо про правовий статус, тобто ми говоримо про суб'єктність в правовому полі України, для того, щоб були чіткі взаємовідносини між представницькими органами, в даному випадку Меджлісом кримськотатарського народу, та органами, центральними органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Ну і на цей процес дійсно ми затратили дуже багато часу. І в 2023 році, в червні, ми подали документи для реєстрації, для закріплення цього правового статусу. Відповідно до порядку про закріплення правового статусу, документи подаються в Державну службу етнополітичної свободи і совісті. А далі Державна служба етнополітичної свободи і совісті опрацьовує наявність всіх документів для того, щоб для подальшого розгляду, і готують проект розпорядження Кабінету міністрів України. Ну і ми цей процес пройшли, і
весь цей процес затягнувся. Ну і далі процес якраз тут ми в січні 2026 року провели круглий стіл. Проблема імплементації закону про корінні народи, куди запросили і профільні комітети, і Верховна Рада України, запросили і представників центральної виконавчої влади для того, щоб роз'яснити, чому так відбувається, чому не виконується закон про корінні народи, чому немає ми не бачимо політичної волі. Ну і якраз в той день, на той день комітет з прав людини, національних меншин, корінних народів і тимчасово окупованих територій Верховної Ради України, вони зробили своє засідання, і якраз на порядку денному якого в тому числі були питання пов'язані з імплементацією закону. Ну і далі процес якраз тут ми в січні 2026 року провели круглий стіл. Проблема імплементації закону про корінні народи, куди запросили і профільні комітети, і Верховна Рада України, запросили і представників центральної виконавчої влади для того, щоб роз'яснити, чому так відбувається, чому не виконується закон про корінні народи, чому немає ми не бачимо політичної волі. Ну і якраз в той день, на той день комітет з прав людини, національних меншин, корінних народів і тимчасово окупованих територій Верховної Ради України, вони зробили своє засідання, і якраз на порядку денному якого в тому числі були питання пов'язані з імплементацією закону. Далі вже на весну 2026 року більше вже мали бути засідання суду, в якому я якраз подав позов проти Кабінету міністрів на Кабінет міністрів України з цих питань. Ну і далі вже була ініціатива президента України, який своїм указом звернув увагу на те, що необхідно закріпити правовий статус за Меджлісом кримськотатарського народу. Я хочу звернути увагу на те, що тут якраз таки, згідно з законом, мало бути розпорядження Кабінету міністрів України. І сразу же після указу президента України на наступний день в той же вечір з'явилося розпорядження Кабінету міністрів України про закріплення правового статусу представницького органу за Меджлісом кримськотатарського народу. Тобто ми бачимо, наскільки всі ці процеси затягувалися, наскільки не було, я вважаю, що це якраз була більше політична воля, а не юридичне питання, і ми про це на експертних різних майданчиках говорили. При цьому тому, закріплений правовий статус за Меджлісом кримськотатарського народу сьогодні в Україні, згідно з законом про корінні народи України, Меджліс є вже офіційно і де юре представницьким органом кримськотатарського народу, як корінного народу України. І це добре. Але коли ми говоримо вже про питання далі, що треба робити, то тут вже більше не політичні процеси, а більше такі бюрократичні процеси. Тобто далі необхідно, щоб дійсно і Меджліс кримськотатарського народу більш активно працював в питаннях імплементації закону, і в тому числі, щоб коли ми говоримо про реєстрацію Меджлісу, тобто сам Меджліс має далі працювати з компетентними органами України для того, щоб була закріплена організаційна правова форма, були прийняті різні програми, політики і так далі. Насправді цей закон надважливий. Він надважливий не тільки зараз, а й на майбутнє. Головне в політичному сенсі те, що Меджліс визнаний офіційним представником кримськотатарського народу як корінного народу України.
Що по факту це значить станом на зараз і на майбутнє? 3 квітня було схвалено розпорядження Кабінету міністрів України про закріплення правового статусу представницького органу кримськотатарського народу. Ну, це те, чого уряд уникав тривалий такий термін і безсовісно уникав, але президент, як кажуть, стукнув кулаком, ну, він видав указ і сказав, що це неправильно, і все це, і уряд одразу зібрався, і таке розпорядження було видано. Меджліс кримськотатарського народу, за ним закріплений цей статус, і ми зараз, як пояснило Міністерство юстиції України, ми зараз цей статус отримали. Але в той же час для того, щоб здійснювати певні правочини, треба, щоб змінювалися нормативно-правові акти, що регулюють діяльність тих чи інших відомств. Ну, скажімо, Міністерство фінансів. Бо закон передбачає про те, що діяльність представницьких органів корінних народів може підтримуватися бюджетом України. Мова не йде, що бюджет буде закривати всю діяльність, але ну, якісь програми, напрямки, бо це розвиток корінних народів. Скажімо, питання пов'язані з різними обліковими системами. І це все вимагає внесення певних змін до існуючих нормативно-правових актів або схвалення нових нормативно-правових актів. Можливо, це вирішити там деякими невеличкими змінами до існуючих законів, але не про корінні народи, а про які регулюють сфери діяльності закладів в Україні, організацій в Україні. Тобто це така вже робота виключно прагматична. Єдине, що тут треба, щоб всі сторони, від яких це залежить, не підходили до цього абсолютно формально. Ми хочемо уникнути формалізму. От зараз ми для того, щоб скажімо, вирішити ці питання, про які я зараз тільки що говорив, після вже схвалення розпорядження Кабінету міністрів, ми зараз знаходимося в взаємодії з Міністерством юстиції, з Кабінетом міністрів України. Сьогодні я підписав ще одного листа для того, щоб дуже прошу прискорити спільну нараду. Тобто є питання імплементації і самого закону, і схвалення нових правових актів. І ті, хто на це вказують, вони абсолютно праві. Їх треба сідати і розробляти разом з тими відомствами, міністерствами, які мають до цього відношення, або до сфери яких є питання з точки зору реалізації в цілому закону України про корінні народи чи окремих її статей. В нашому випадку ми одразу відчули після схвалення закону, після схвалення розпорядження, я би сказав би так, про закріплення правового статусу представницького органу кримськотатарського народу, у нас збільшилося звернення міністерств і відомств, щоб узгоджувати з нами ті чи інші правові акти. Тобто це дуже добре. Це говорить про те, що певне міністерство і відомство, коли розробляє свої плани, я не знаю, регулює якимись механізмами свою діяльність, воно, якщо це зачіпає і життєдіяльність корінних народів України, воно має це узгоджувати. І, скажімо, от зараз у нас на узгодженні є декілька документів в Меджлісі, в тому числі щодо внесення змін і оновлення стратегії розвитку кримськотатарської мови,
є інші документи. Перше, тобто, це узгодження. Узгодження дозволяє бути почутими в своїх пропозиціях, зауваженнях, доповненнях. Це обов'язковість. Це не просто я хочу, чи я можу, чи я побажав і узгодив. Ні, я маю. Я зобов'язаний узгодити. Це є правильним. Це розширює наші ініціативи при взаємодії з тими чи іншими міністерствами. Скажімо, ми нещодавно провели таку нараду дуже робочу з керівництвом Міністерства освіти. Готуємо зараз низку інших таких заходів. Тобто це нашу діяльність по взаємодії, от по тих питаннях, які безпосередньо пов'язані з життєдіяльністю кримськотатарського народу в різних напрямках, або з розвитком Криму. Це встановлює певні параметри наших взаємодій з органами виконавчої влади, в першу чергу, але не лише. І це дозволяє уникати багатьох негараздів, і потрошечки в суспільстві створюється розуміння того, що існують корінні народи, і ніхто без них не може вирішувати їх долю. Я хочу сказати, що тут немає нічого такого абсолютно нового для українського суспільства в нашій державі взагалі. Українське суспільство розвивається в напрямку діалогу з суспільством. У нас створено багато громадських рад в тих чи інших органах виконавчої влади. У нас публічно обговорюються проєкти законів, нормативно-правові акти. Але коли ми йдемо до закону про корінні народи, зрозуміло, що там дуже чітко також виписуються ті сфери, де держава гарантує особливо питання мовні, культурні, інформаційні сфери, питання пов'язані з діяльністю інститутів корінних народів. Це все в законі виписано таким чином, що держава зобов'язана виконувати. І зрозуміло, що представницькі органи корінних народів також зобов'язані працювати чітко в параметрах тих законних, які встановлені законами. Нагадаю, що програма, яку ви зараз подивилися, була створена спільно телеканалом АТR і Центром прав людини «Зміна» за підтримки цього центру, за що ми дуже вдячні. Ми ці теми всі продовжуємо висвітлювати в наших етерах. Тож дивіться АТR. До нових зустрічей.